Вони ліплять, фарбують, майструють і прибирають. Усе тільки разом і не шкодуючи вільного часу. Так технічні працівники пліч-опліч з директором готуються знову приймати у своєму навчальному закладі дітей. Самовідданість персоналу і ентузіазм нового керівника вже дали результат. Бодай половину того, що я собі задумала в цьому році, ми все-таки втілили. Тобто ми провели частковий ремонт фасаду закладу. Ми відремонтували повністю коридор, одну частину його. Також завдяки спонсорським коштам, тобто батьківським, ми відремонтували один повністю майданчик дитячий. Ось. Ну і найбільше це наше відкриття в цьому році, мабуть, група. Досі у дитячому садку займалося 9 груп, тепер з'явиться ще одна на 25 дітей. Приміщення для неї поки не готове, але керівник показує вже відремонтовані кімнати і переконує, що усі групи матимуть такі ж умови. Перша малеча повернеться сюди вже 14 серпня, нові дошкільнята – з 1 вересня. Загалом у дошкільних навчальних закладах міста планують відкрити 13 додаткових груп, хоча планували лише 10. Тобто фактично це ще один дитсадок, бо найбільші у місті і мають по 12-13 груп. Відкриваємо групи в різних мікрорайонах. На Східному масиві в садочку номер 36 і 26, на Дружбі в дошкільному закладі номер 37 і 13, в центрі НВК номер 1 і садочок номер 38, ну і на БАМі 9-му садочку, 21-му, 22-му, 23-му, 30-му. Аби звільнити додаткові приміщення, відмовили орендарям, які їх займали досі. Та поки вони стануть дитячими кімнатами, грошей і зусиль знадобиться багато. Додаткових грошей ми виділили на відкриття груп 780 тисяч. Це і на капітальні ремонти, бо тому що приміщення вже, коли орендарі там були знищені, треба закупити меблі, м'який інвентар. Освітяни зізнаються, попри бюджетні кошти, немало грошей вкладають батьки. А таких більше, як і дітей. Електронна система реєстрації у тернопільській дитсадки працює справно. Зараз зареєстровані вже 1800 дітей. Вихователі ж переконують, на кожну з них чекає активне дошкільне життя і цікаві заняття. Це є ліплення соленого тіста, це є малювання пальчиками. Тобто вихователі також працюють на високому рівні. І для нас важливо, щоб дитина йшла задоволенням до садочку.